Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Захворювання дихальних шляхів відоме кожному. І, мабуть, з настанням холодів ця проблема загострюється. Як же не захворіти з цим питанням, ми звернулися до лікарки, сімейної лікарки Тетяни Невідомої. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії, пані Тетяна. Здравствуйте, Юрія. З кожним роком ми говоримо про захворювання дихальних шляхів, і особливо тоді, коли настають холоди, коли вже не тепло, не літо, а коли такий перехідний період від осені, наприклад, до зими, чи з зими до весни, так? Тобто наш організм, ще він не зовсім пристосований до холодів, або навпаки до тепла, так? І ми дуже часто звертаємо увагу на те, що з нами щось не так. Цього року ковід, і всі налякані, бояться, але ж пневмонії, і це питання, яке світ увесь звертає на нього увагу, так, ми знаємо, що з пневмонією дуже важко впоратись, особливо, якщо ти не знаєш, що це таке та що з цим робити. Тож, будь ласка, розкажіть, що на сьогоднішній день в Україні, яка ситуація, чи є статистика, чи вона змінюється з роками, ну, з кожним роком, як цього разу відбувається, і що пов'язане з ковідом? Заболевания дыхательных путей, наверное, считаются самыми распространенными заболеваниями во всем мире. И в период с сентября по апрель месяц – это период, когда идет увеличение количества заболеваний дыхательных путей. Пневмония относится к заболеваниям нижних дыхательных путей. Вот. А также у нас очень много заболеваний, которые относятся к верхним дыхательным путям. Так как дыхательная система – это основная система, которая выполняет ряд таких функций, как дыхание, терморегуляция, голосообразование, обоняние и самое главное – газообмен. Это насыщение кислородом нашего организма. Поэтому эти заболевания, стоит на них обращать очень большое внимание. По статистике, раньше можно сказать, что взрослое население, ну, заболеваемость была пневмониями где-то 4-6 человек на 1000 населения. Угу. Вот. Детская заболеваемость намного выше, и дети до 5 лет гораздо чаще болеют пневмониями, и, к сожалению, это является причиной смертности номер один у детей до 5 лет. Во всем мире где-то 150 миллионов детей до 5 лет заболевают пневмониями ежегодно. Дуже багато, така висока статистика. А чому саме діти? В них легені не розвинені? Чи у дітей ще недостатньо зрілий імунітет, і у них є інші пути, які можуть приводити до заболіванням пневмоніями, крім того, які є у взрослих. Причинами заболівання у взрослих в основному це інфекційні, вірусні заболівання, можуть простішими бути. Вот. А у детей это может быть и аспирация желудочного сока, и послеродовые всякие осложнения, которые из-за того, что барьер еще у них не сформирован защитный, и они очень подвержены. Цього року всі ми налякані, так? Ми живемо в пандемії. І якщо вже так говорити зараз і про пневмонію, яка може бути сусідкою, то взагалі, мабуть, дуже страшно. Чи можна захворіти і одним, і другим одночасно? І як це вплине взагалі на організм, на імунітет людини? Чи зможе вона витримати? Коронавірус в цьому році внес корективи во всі отраслі і точно так же в наше состояние здоров'я. Очень часто происходит осложнение, заболеваемость пневмониями от коронавируса. И это воспаление легких вирусного генеза. Наверное, из опыта уже на сегодняшний день за эти полгода заболевших, каждый третий в результате коронавируса имеет осложнение в виде пневмонии на легкие. Зависит это, конечно, от иммунитета человека в первую очередь и от того процесса, в какой степени болеет коронавирусом этот человек. Поэтому... Тобто можна сказати, що цього року взагалі ситуація така вже вийшла з-під контролю, чи вона ще в контролі? От як зараз в нашому місті? На сьогоднішній день количество заболіваємості на пневмонії достатньо високо, но это в основном вирусная пневмония. А бактериальных пневмоний сейчас очень мало, но мы не должны забывать то, что вирусная пневмония, она тоже может осложниться и перейти в бактериальную в любой момент.
Вот, поэтому очень опасное заболевание, ни в коем случае нельзя самостоятельно заниматься самолечением, ни в коем случае не принимать самостоятельно антибиотики, а потому что мы уже сколько раз уже говорили об этом и знаем, что вирусы, на вирусы антибиотики не действуют. Поэтому обязательно при первых проявлениях, возможно, коронавирусной инфекции, это однозначно обращаться к своим семейным врачам. Если уже идет течение заболевания и появляются признаки пневмонии, ни в коем случае самостоятельно не лечиться. Только по назначению доктора. Элементарно, вирусная пневмония, она остро-быстро не развивается, поэтому нужно потратить там 1-2 дня на диагностику. На сегодняшний день самый простой метод для того, чтобы отличить, это вирусная или бактериальная пневмония, нужно сдать общий анализ крови, и уже по нему достаточно понятно, нужно ли назначать антибиотики. Поэтому сегодня это очень большая проблема. Из-за этого в дальнейшем будет еще больше заболеваемость пневмонии вырастать, потому что безпорядочное назначение самолечения у пацієнтів. А, до речі, от у вас дуже багато пацієнтів, і ви вже називали цифру, тобто я не знаю, чи можна казати так, у вас скільки людей, але ви кожного дня працюєте. Ви знаєте, що насправді люди лікуються так, як їм заманеться. Так? Я думаю, що ті люди, які звертаються до вас, вони вже знають порядок, як їм потрібно звертатися до лікаря, що їм потрібно робити і так далі, і так далі. Але ж якщо люди ще не знають, наприклад, так, ну, перші симптоми, які можуть бути, підвищення температури, можливо, так, погане самопочуття, і що, вони йдуть в аптеку і купують, мабуть, якийсь препарат будь-який, який може зняти симптоми. От до чого це може призвести? Ви вже трошки сказали, але можливо розширити трошки інформацію. Для того, щоб розуміти, от, що люди приймають. К сожалению, сегодня то, что мы видим, люди покупают антибиотики и начинают сами пить антибиотики. Во-первых, не запоминайте, еще раз утвердительно говорю, на вирус антибиотик не действует. Что мы делаем во время того, если мы принимаем? У нас у всех есть бактерии, которые у нас живут. И мы начинаем разрушать эти бактерии. Если мы их убили, те, которые даже были в незначительном количестве, которые были для нас не опасны и не вызывали симптомов бактериальной пневмонии, вот, однозначно на их место придут другие. Их будет гораздо больше, и они уже будут намного устойчивее к антибиотикотерапии. И если дальше, не дай бог, придется госпитализироваться или назначать уже действительно лечение для бактериальной пневмонии, организм уже не будет получать то, что нужно получить от антибиотика, то действие. Поэтому всегда, ну, и еще нужно подобрать правильный антибиотик. Поэтому это только по назначению доктора. И вот это самое-самое страшное, то, что ладно, там в аптеках они приобретают всякие симптомные препараты. Пускай это не навредит настолько организму, вот, как антибиотик. Самое главное, не нужно самостоятельно употреблять антибиотик. А что делать при первых симптомах? Ну, если, например, мы видим, что еще температура не такая, чтобы вызывать швидку, ну, например, там 37,5, так? Так. Ну, це так, більш розповсюджена така температура, яка з'являється в людини, коли вона щось починає вже відчувати. Щось не так з вами. Що потім? Який алгоритм поведінки повинен бути у хворого, аби він зрозумів, йому потрібна госпіталізація чи звернення там до лікаря? Чи йому можна самотужки якось вирішити це питання? Якщо б це було рік назад, я бы сказала, что самотужки может быть как обычная простуда, да, как мы знаем поговорку, пройдет за 7 дней нелеченая, либо за неделю, если с помощью препаратов. На сегодняшний день, к сожалению, у нас пандемия коронавируса, поэтому первое, что нужно сделать, найти свой телефон, найти в своем телефоне семейного лекаря. Телефон да. своего семейного врача и набрать семейного врача. И будет алгоритм. Оставаться дома однозначно, вот, не идти на работу. И дальше уже весь план, очень много разных нюансов, и у каждого пациента свои индивидуальные особенности. Поэтому оставаться на сегодняшний день просто и заниматься самолечением я не рекомендую. У кожного, ось можна теж повторити, у кожного пацієнта, який навіть захворів на коронавірус, так? Мы не знаем, но на сегодняшний день симптомы коронавируса очень разнообразные.
они могут быть проявлениями острой респираторно-вирусной инфекции, они могут быть проявлением энтеровирусной инфекции, они могут быть проявлением как и неврологической симптоматики, то бишь может быть просто головная боль, они могут быть проявлением болевой синдром в области поясницы. Многие пациенты, которые страдают заболеваниями почек, они в первую очередь считают, что вот у меня снова там обострился заболевание почек, и говорят, что у них этот симптом. Поэтому симптомы насколько разнообразны, и любой симптом неврологической системы, любой симптом респираторно-вирусной, кишечной инфекции, он может быть проявлением ковида. Вот в чем страшно. Така, бачите, серйозна ситуація цього року. Пані Тетяно, якщо ми взагалі не хотіли би захворіти, і насправді, якщо десь родичі чи близькі, а вже дуже багато людей захворіло на сьогоднішній день, то ми повинні зробити так, щоб наш імунітет витримав усе, витримав навантаження. Чи є профілактичні заходи, якими ми зараз можемо скористатись? Єдинственні профілактичні методи – це соблюдення дистанції, гигиена рук, ношение маски, о чем уже очень много говорят, что маска не защищает. Да, она не защищает на 100%, потому что у нас еще могут быть входящие пути и контактные через руки, и через глаза может быть зайти вирус, но будет его действие, количество меньше. И поэтому вероятность того, что иммунитет справится с этим вирусом, намного больше, если мы все-таки будем соблюдать эти самые элементарные правила. Избегать мест, где будет много массовое скупчення людей, так, звичайно. То есть это самые золотые правила. Естественно, здоровый образ жизни, правильное питание, соблюдение фізичних нагрузок. Ось, якщо людина дихає на вулиці свіжим повітрям, то вона, мабуть, буде розробляти свої легені, буде ходити, і це теж... Це завжди номер один. Номер один, так. Так, пожалуйста, прогулки на свіжому повітрі. Но не забывать же о том, я уже сегодня говорила, что мы все считаем, что наши друзья не болеют, наши родственники никогда нас не заразят, не заболеют, и наши сослуживцы. То бишь нас в рабочих местах в первую очередь надо выполнять все свои меры безопасности и точно так же со своими друзьями, со своими, если идти на прогулку, все равно соблюдать меры безопасности. Дистанція, так. Дистанція. З приводу дихальних шляхів, от якщо ви вже перехворіли, наприклад, чи на ковід, чи, можливо, на пневмонію, то свої легені, як ви можете зараз слідкувати, доглядати за ними, можливо, більше їсти вершкового масла, чи там вершків, чи, можливо, є якесь харчування, дієта, яке допоможе вам в норму їх привести? Якщо людина перенес пневмонію, даже если бактериальную, либо вирусную, регенерация легочной ткани, что такое пневмония? Это воспаление ткани легких. И регенерация происходит некоторый период. Раньше всегда считалось, что два месяца точно нужно беречь себя, чтобы повторно не заразиться какой-то новой инфекцией. И просто шла регенерация, восстановление, улучшался газообмен, улучшалось кислородное насыщение крови. И все органы, когда у нас не хватает кислорода, они же все будут страдать. Поэтому сейчас, после ковида, мы рекомендуем очень себя беречь минимум 6 месяцев, потому что в первую очередь осложнения, которые приходят после постковидной пневмонии, это острая, недостаточность, дыхательная недостаточность будет. Не острая, острая уже проходит, а именно дыхательная недостаточность. Может быть, сердечная недостаточность. Поэтому нужно очень сильно себя беречь. Опять же, простые, элементарные правила, здоровый образ жизни вести, нормализация сна и отдыха, правильне питання, прогулки, утрення зарядка, здоровий образ. Тобто нічого такого особливого, що могло би вплинути лише ось на ті органи, так? Можливо, додаткові вітаміни чи щось іще? Ні. Достатньо всіх перечислених вище. І ті тканини, які у вас є, вони можуть регенеруватися самі по собі лише від того, що ви будете повністю здоровою людиною, так? І будете себе берегти, слідкувати за собою, ось так от протягом... В зависимості від степені пораження легких при пневмонії. Тому що якщо достатньо велика площадь пораження, можуть виникнути постковідні фібрози, які будуть уменьшати
площадь легочной ткани, и, соответственно, человек очень долго будет восстанавливаться и будет уменьшаться количество газообмена, ухудшаться насыщение крови кислородом. Чи є якісь рекомендації для тих людей, які от довго хворіли, які, можливо, потрапили до стаціонару і мали тяжкі ускладнення? І ми зараз говоримо і про пневмонію також. Можливо, для таких людей є щось особливе, що ви могли би порекомендувати з вашого досвіду? Пацієнтам обов'язково беречь себе, в першу чергу, тому що, к сожалению, ковідом можна заболіти повторно. И есть уже у нас такие случаи, им надо беречь себя еще больше, чем до заболевания. Ну, якщо ми вже зараз говоримо про лікування, то хотілося б запитати, найефективніші методи на сьогоднішній день з того, що ми маємо вже зараз багаж, і ми пролікували вже багатьох людей, і можемо винести якісь рекомендації? Опять же, смотримо ситуацію. Для того, щоб правильно назначить лечение, нужно определиться, какая это пневмония. Может быть, изначально после вирусных инфекций это вирусная пневмония, может быть, бактериальная безвирусная инфекция. У них абсолютно разная клиника, у них абсолютно по-разному все протекает. Для этого доктор должен определиться, какая у него пневмония. Раньше, в первую очередь, что мы делали? Слушали, а на сегодняшний день, к сожалению, вирусную пневмонию аускультативно очень сложно прослушать. Поэтому здесь нам помогают дополнительные методы исследования. Это либо рентгенография органов грудной клетки, либо компьютерный томограф. Вот. А также общий анализ крови здесь нам в помощь для того, чтобы отдифференцировать. Если это будет бактериальная пневмония, здесь гораздо все уже понятно, это мы уже давно все изучено, и есть протокол лечения, стандарт. Здесь идут антибиотики и сопутствующие необходимые лекарства каждому индивидуально для того, чтобы там, для выведения, улучшения дренирования, мокроты и общеукрепляющая терапия. При вирусной пневмонии, если это вирусная пневмония, это лечение основного заболевания, то бишь может у нас грипп тоже в пневмонию перерастать. Может быть, коронавирус перерастать, поэтому здесь лечение идет основного заболевания и пневмония как сопутствующая. Но мы опять же не забываем, что вирусная, она может превращаться в бактериальную. Поэтому возвращаемся к тому же, о чем говорили. Не занимайтесь самолечением, не рискуйте своим здоровьем, обращайтесь к докторам и для того, щоб правильно було назначено лічення. Ну, наостанок, пані Тетяно, хочеться почути від вас трошки позитиву, тому що насправді все серйозно, все дуже важливо для кожної людини, і ми всі розуміємо, яка небезпека зараз повсюди, і тут дуже складно триматися, але нам треба це робити, і нам треба розуміти, що чи захворіємо ми, можливо, чи якщо ми не захворіємо, а будемо здорові, то все одно нам потрібно зберігати спокій, нам потрібно мити руки, нам потрібно носити маски, нам потрібно якось ще бути на дистанції, так? І гарний настрій, я думаю, так? Це ж запорука успіху в будь-якій ситуації. Так, завжди потрібно бути в хорошому настроєнні, оптимістично настроєними, берегіть себе, будьте здорові. Дуже дякую вам, пані Тетяно. Будемо чекати ще у нашій студії ось лікарів, які допомагають нам бути здоровими. І я так сподіваюся, що якщо будуть люди прислухатися все ж до тих порад, про які ви сьогодні сказали, не займатися самолікуванням, звичайно, це може лише їм нашкодити. Особливо зараз треба бути обачливими, треба розуміти, що така ситуація, яка цього року, вона стосується кожного. Не лише окремо вибраних людей, а кожного з нас. Тому будемо все робити, будемо здорові, ну і, звичайно ж, будемо мати гарний настрій, позитив на кожен день. Дякую вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.